Проект Північний Потік-2 опинився у небезпеці. Польща хоче відсторонити «Газпром» від управління трубою і змусити качати чужий газ. Про це повідомляють ведомости. Як повідомляє видання, Міністерство закордонних справ Польщі підготувало юридичний висновок про регулювання морської частини газопроводу Північний Потік-2. Згідно з ним, управління газопроводом необхідно буде передати незалежному операторові. Документ, переданий представникам Єврокомісії. Польща вважає, що морська частина Північного потоку 2 підпадає під регулювання третього енергопакету територіальні води країн, учасниць ЄС. Данії та Німеччини, через які пройде труба, є внутрішньою частиною території Євросоюзу, йдеться у висновку МЗС Польщі. Частина газопроводу також буде прокладена у виключній економічній зоні Фінляндії і Швеції. Але видача дозволу на будівництво труби накладає на країну зобов'язання щодо застосування всіх відповідних норм законодавства ЄС. Нарешті. Прецедентне право є здає Єврокомісії підстави для екстериторіального поширення норм європейського енергетичного законодавства на весь газопровід, цілком, включаючи його російські підводні і навіть наземні ділянки, йдеться в документі. Чинне європейське енергетичне законодавство, відомий як Третій енергопакет, було прийнято в 2009 році його ключові вимоги щодо газотранспортної інфраструктури, включають поділ функцій постачальника та транзитера газу, а також забезпечення доступу до труби третіх сторін, Північний потік-2. Російський газопровід, який будує компанія Nord Stream 2 AG. єдиним акціонером останньої є Газпром. Довжина газопроводу складе 1 тисяч км. А загальна потужність з уже існуючим північним потоком 55 мільярдів куб м газу. Північний потік-2 проляже вздовж газопроводу північний потік по дну Балтійського моря до німецького міста Грайфсваль, щоб мінімізувати прокачування газу через Україну за матеріалами сайту Ньюс. Граком.